Баскетбольну тему ми продовжимо з тренеркою дівочої команди школи «МАВ» Наталією Євтушевською. Її вихованки Венето Черкаса 07 напередодні стали переможницями Кубку Всеукраїнської нацької баскетбольної ліги. Вітаємо пані Наталію, в нашій студії. Ну і власне перше питання, яким видався для наших дівчат цей турнір: наскільки складно було виборювати перемогу? Ну, це дуже складний турнір. Ми приймали, по-перше, його вдома. У нас була дуже велика відповідальність покладена. Ми, коли програли першу гру, я в дівчатах бачила, що вони не те, що розстроїлися, а вони впали духом. Була дуже сильна розмова ввечері зранку, тому що програти, ну, я їм казала, програти сильному супернику це не стидно. Ми можемо програти, можемо вигравати. Я їх дуже попросила настроїтися на другу ігру. Як би ми не зіграли, ми повинні були грати і показувати, що ми. Що ми вміємо грати, тому що ми граємо вдома. А от вплинули у ці карантинні обмеження на настрій баскетболісток, тренерів? Так, звичайно, вплинуло. Ми не тренувалися майже з березня, чекали, коли нам дозволять тренуватися. Правда, дівчата вони виконували індивідуальні завдання вдома. Кожен день вони скидували мені відео, по якому як вони працюють. Ми дуже цікаво, чекали, коли нам дозволять. Коли ми вийшли, ми тренувалися два рази в день, майже кожен день. Враховуючи пандемію, наскільки складно зараз тренуватися, в якому режимі дівчата працюють в цих умовах. Не те, що складно, неможливо тренуватися. Нас не пускають в зали школ, тому що коронавірус, зараз така дуже складна ситуація. Ми тренуємося на вулиці. Де ми зараз будемо тренуватися, коли настануть холоди? Я ще не знаю. Тобто проблема з залом існує? Досі існує проблема з залом. так. Да. Угу. Ну і враховуючи попередній успіх і успіх. Попередніх сезонів, адже дівчата були вже чемпіонками всеукраїнської нацької ліги. Е які плани на сезон, е які цілі ставити перед своїми вихованками? Ну, у нас цілі завжди самі високі. Ми забуваємо те, що ми стали чемпіонами, що ми виграли кубок. Ми зараз настраиваємося на наступний сезон, який для нас буде третім, і показувати, що ми не зря стали чемпіонами два рази. Дякуємо вам за цю розмову, що знайшли час. Успіхів Дякую. бажаємо, що мувому сезоні у вас були лише перемоги. Ми ж з глядачами далі прямуємо новинним випуском.